Свій робочий візит до нашого регіону міністр розвитку громад та територій України Олексій Чернишов розпочинає з обласної лікарні. Тут вже завершилася реконструкція приймального відділення у межах державної програми «Велике будівництво». У попередній візит 3 місяці тому у міністра було багато зауважень. Втім, стверджує, що цього разу їх вдалося виправити. Що стосується прогресу, який здобула Запорізька область, то я не буду приховувати, що минулого разу була певна критика з моєї сторони. Сьогодні Запорізька область завдяки роботі облдержадміністрації і інших відповідних структур змінила на позитивну динаміку. У нас вже 52% виконання реалізації програми в цьому році. Нагадую, що сьогодні ми підбиваємо підсумки першого півріччя, яке сьогодні якраз можемо констатувати. Тому з такими темпами впевнений, що облдержадміністрація впорається з плановими показниками. У відділенні екстреної медичної допомоги прийматимуть важких хворих. Саме тут їм надаватимуть першу невідкладну допомогу. Для зручності та скорочення часу у відділенні є все необхідне. Діагностичне та лікувальне обладнання, кисень та апарати штучної вентиляції легень. Тобто у нас, то що ви мали змогу спостерігати, у нас приймальне відділення поєднано з загальною реанімацією. Ми не будемо втрачати дорогоцінний час на надання безпосередньо інтенсивної допомоги. Ми повністю оснащені всім необхідним, воно вже інстальоване безпосередньо на всі консолі, біля там робочих місць, біля кроватів. Ми також маємо сучасний рентген і наразі очікуємо від Міністерства охорони здоров'я ще таке тяжке, важке медичне обладнання, як ангіограф та магніторезонансний томограф. У відділенні працюватимуть близько 30 медиків. Загалом за рік тут зможуть надати допомогу більш ніж 25 тисячам пацієнтів. Будемо шукати можливості, щоб приймальня працювала на повну потужність. І як було, як по брендбуку, як в ідеї було, як в думці, вибачте, як в кіно в американському, щоб воно так само було і якісно надавалася послуга людям, і самим лікарям було приємно працювати в таких умовах. Загальна вартість робіт в приймальному відділенні обласної лікарні – майже 30 мільйонів гривень. З них 17 – гроші обласного бюджету. Загалом цього року по всій країні планують збудувати та запустити в роботу близько 500 об'єктів у реалізації державної програми «Велике будівництво». Ми встигаємо, фінансування повністю ведеться. В цьому році програма передбачає по Запорізькій області, програма «Велике будівництво», 14 об'єктів, це 6 шкіл, 4 спортивних, 2 дитячих садочки та 2 медичних, якщо я не помиляюсь, так? В липні ми відкриємо спортивні об'єкти, школу одну і всіх, тобто ми трошки той графік, що у вас прискорюємо, добре, щоб добре. З грудня-листопада було менше, а щоб було до Дня Незалежності реалізоване проєкт. Добре. Що ж стосується відділення екстреної медичної допомоги в обласній клінічній лікарні, то воно запрацює протягом найближчих 2 тижнів. Юлія Пасько, Костянтин Грушко, ТВ5.